кіберфахівці Служби безпеки України у Черкасах заблокували роботу ботоферми. Інтернет-агітатори використовували обладнання для дестабілізації ситуації в Україні в інтересах гібридної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ході досудового розслідування встановлено, що функціонування ботоферми організував місцевий мешканець на території підсобного приміщення власного приватного підприємства. Він надавав у використання анонімні IP-адреси, чим гарантував безпеку інтернет-агітаторам. Розрахунок за власні послуги отримував криптовалютою та через віртуальні російські платіжні системи, які заборонені рішенням РНБО України. Слідчі Служби безпеки задокументували, що через ботоферму інтернет-агітатори розповсюджували дезінформацію про події в ОРДЛО, про російську пропаганду, спрямовану на штучну дестабілізацію ситуації в державі, повалення конституційного ладу і територіальної цілісності нашої країни. Під час проведення обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку зі встановленим спеціалізованим програмним забезпеченням, телекомунікаційне обладнання, понад 400 сім-карток українських мобільних операторів. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до функціонування ботоферми. Заходи із викриття проводило управління СБУ у Черкаській області за координацією з Департаментом контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки СБУ під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури.